Над усунням залізничної катастрофи, котра мала місце вранці 27 травня поблизу станції Нігін Кам'янець-Подільського району, працює близько 200 працівників Укрзалізниці з різних куточків України. За словами начальника Жменської дирекції залізничних перевезень, до опівночі повністю відновлять рух потягів. До лікарні на сьогодні звернулося 10 постраждалих, з них 7 дорослих та 3 дітей. Усі діти та 5 дорослих наразі виписані з лікарні. У нейрохірургічному відділенні Кам'янець-Подільської міської лікарні прибувають двоє машиністів з вантажного локомотива. Обоє від спілкування з журналістами категорично відмовились. Розглядаються різні версії того, що могло статися, але остаточну крапку в цьому поставить розслідування, призначена низка експертиз в рамках провадження, відкритого за статтею 276 Кримінального кодексу України. Ця стаття передбачає відповідальність за порушення правил безпеки руху саме на залізничному транспорті. Про те, хто винен, ми зараз не можемо говорити, тому що мають бути досліджені всі докази, має бути вивчена розмова диспетчера. Тільки після цього ми зможемо робити висновки щодо того, хто винен в даній ситуації.